Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні у селі Коропець Монастириського району стартують змагання з орієнтування вночі «Терен». У програмі пошук контрольних пунктів та проходження різних технічних етапів, розповів організатор Михайло Онисків. За його словами, учасники змагатимуться у піших дистанціях з орієнтуванням по компасу, з орієнтуванням по GPS, а також у дистанції на велосипедах. На проходження маршруту дають 12 годин. Програма заходу включає проведення змагань вночі. Вік учасників – від 18 років. Сьогодні на Тернопільщині відбудеться 8-ма професійна проща освітян до Зарваниці. Розпочнеться вона в Марійському духовному центрі о 10-й годині з літургії. Більше розповість заступник начальника обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. О 10-й годині буде архієрейська божественна літургія в соборі Зарваницької Матері Божої, яку очолить єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівський владика Теодор Мартинюк. Опісля водосвяття, освячення церковної атрибутики, також хочемо мати гарне спільне фото біля подіуму. О 12-й годині хресна дорога, по завершенні хресної дороги молитва біля гробу Господнього в нові збудованій архітектурні композиції українського Єрусалиму. Опісля будемо мати духовну конференцію виховання особистості на цінностях, яку очолить владика Теодор Мартинюк, і також формування цілісності дитини згідно моделі католицької освіти. Доповідь виголосить отець Петро Майба, заступник голови комісії з питань освіти і виховання Української греко-католицької церкви. І до новин спорту. Сьогодні у Тернополі стартує другий день 6-го всеукраїнського турніру з вільної боротьби на Кубок міського голови. Відбудуться півфінальні і фінальні бої, а також нагородження переможців. Зазначу, стартували змагання вчора. У них беруть участь спортсмени 2004-2009 років народження. 20 команд із 18 міст України та команда з Білорусі. Перший день змагань розпочався попередніми сутичками. У них боролися 90 пар спортсменів. Ми зараз знаходимося у спортивному залі Тернопільської 3-ї школи. За кілька хвилин тут відбудеться всеукраїнський турнір з вільної боротьби. Бачимо, хлопці і дівчата 2004-2009 років готуються до попередньої сутички. На килимі тренуються спортсмени Житомирщини. Ми розраховуємо на перемогу. В Тернополі на змаганнях ще не був ні разу. Мені цікаві ці змагання. Я приїхав сюди, щоб поборотися і здобути медаль. А також ми дуже довго, дуже велику дорогу проїхали, були дуже втомлені, вес дуже ганяли. Перше на турнір приїхали борці з Білорусі. Ми з Ілеєю тренуємось разом, ходимо на тренування, їздимо на усілякі змагання. Ну і ось приїхали до цього Тернополя. Тут дуже гарно і сьогодні будемо показувати результат. Перший день змагань розпочався о 16:30 попередніми сутичками. Першими після жеребкування на килим вийшли Костенко Олександр з Лозової Харківської області та Калюжний Ілля з Токмака Запорізької області. Переміг у попередній сутичці Ілля Калюжний. Це спорт сили, але і розуму. Головне туди не поспішати і перед тим, як щось робити, подумати. Я був перший вже бійця, Саші не було, бо це було важко. Попередня сутичка виявляє переможця там групи, якщо там є дві підгрупи, переможця групи, і потім воно проходить до фіналу. У нас змагаються три категорії дівчат, чотири категорії молодших юнаків 2007-2008 рік і дев'ять категорій юнаків 2004-2005 роки народження. На турнір приїхали 180 спортсменів із 18 міст. Організатор турніру, директор Тернопільської дитячо-спортивної школи номер 1 Катерина Барабаш розповіла, що на цих змаганнях діти випробовують свої сили перед чемпіонатом України, який відбудеться в листопаді в Бердянську.
Діти побачать свої сили, вони набираються досвіду, це маленькі діти, і для них дуже важливо. Вони потім в подальшому з тими суперниками зустрічаються, але долають страх, бо вони вже тут, вже були, вони вже бачили, вони вже знають, що вони в подальшому мають робити. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Це всі новини на цю пору. Хорошого вам дня. Слідкуйте за оновленнями нашої Фейсбук-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре.